Під час огляду даного пакунку в ньому було виявлено велику кількість речовини темно-зеленого кольору, рослинного походження, похожу на канабіс, та декілька пакетиків з порошкоподібною речовиною білого кольору. Дана особа була передана працівникам поліції та затримана в порядку 208 КПК України. Таке в нас вперше така велика партія, яку намагались доставити таким способом охороняємо зону. Випадки такі трапляються, але це поодинокі випадки, досить рідко і не в таких кількостях. Таке кількість у нас в перший раз.